Зумерів змінюють глімери. Ви вже знаєте, хто це такі? Це люди, які «Ой, та ну цей хайп, давайте просто поживемо нормально». Поки зумери знімають тренди, глімери почали думати про сенс життя. Торкатися трави, поєднуватися з природою, сказати «ні» системі. Люди почали змінюватися і розуміти, до чого приводить хотіти багато і швидко. Тому зараз все більше тих, які вибирають повільно і в кайф. Відмовляються від системи без бунту і вибирають своє, те, що по душі. Коротше, якщо ти раптом почав кайфувати від тиші, вітаю, ти трішки глімер. Тепер природа – це не просто гарний фон для сторіс, це місце, де реально хочеться залишатися.